Друзі, ми живемо у сучасному світі, де знання мов – це, по-перше, квиток у майбутнє. Так само, як знання української мови – це квиток у майбутнє України. Та якщо ви маєте бажання вивчити якусь мову, то пам'ятайте, вам потрібно трохи зусиль та трохи наполегливості, і все буде вирішено. Це взагалі просто не питання правил, це не питання граматики, це питання бар'єру. От такий мовний бар'єр, який існує в людини тільки через те, що вона цю мову не практикує. І коли людина вже потрапляє в це іноземномовне середовище, і крім того, якщо в неї взагалі немає іншого виходу, ніж говорити іншою мовою, людина, власне, починає говорити. Зокрема, таке відбувається в нашому проєкті з дітьми. Go! Yeah! Go! Yeah! Go Camp. Це український освітній мовний проект для школярів, започаткований у 2016 році активістами. Волонтери зі всього світу приїздять до України і навчають наших школярів іноземних мов. Та це не все. Насправді, головна фішка в проєкті, щоб іноземець навчив дитину лідерським якостям, критичному мисленню, громадянській позиції. Як можна долучитися, наприклад, якщо не в цьому році, наприклад, наступного року? На початку вересня всі школи отримують звістку про те, що вони можуть взяти участь в цьому проєкті. Вони подають свої заявки, діти роблять креативне завдання, де на відео закликають волонтера приїхати саме до них в школу. Цього року у нас був дуже такий класний момент. Діти з села Кельменці Чернівецької області записували таке відеозвернення, в них на задньому фоні звучала пісня «Нірвана». І один волонтер, який просто фанат групи «Нірвана» і пародіював все своє життя Курта Кобейна, він побачив саме цю школу і поїхав в Кельменці, тому що просто на фоні звучала ця пісня. Цього року у Go Camp 600 іноземних волонтерів. Зараз 400 вже працюють по всій країні. А у липні-серпні буде окремий формат для дітей з лінії зіткнення. З ними працюватимуть ще 200 добровольців. Є якесь дзеркальний ефект, коли, наприклад, волонтери, які спілкуються з україномовними дітьми в Україні, вони починають опановувати, наприклад, українську мову? Вони стараються, звичайно, мінімально опанувати українську мову для того, щоб їм легше було жити в родинах. Важливий момент, вони живуть в приймаючих родинах. І в цьому така ще велика фішка, тому що вони так найкраще розуміють український побут. Волонтери, звичайно, вчаться говорити «доброго дня», «дякую». І багато хто з них, третя фраза, яку вони вивчають, це «дякую, я вже поїв». Хтось починає вчити мову у дорослому віці, хтось робить це ще у дитинстві. Але знання мови, воно ніколи не буває зайвим.